Як за 2 години прожити 3 цікавезні події і ще й отримати непогане фізичне навантаження? Таке цілком можливо у насиченій програмі проєкту «Дітям війни». Подолавши найдовші сходи Кам'янця-Подільського, Русько-Фільварецькі, побудовані ще у другій половині 19 століття, діти пройшлися симпатичним мостом над річкою Смотрич. І ще одні сходи, і вони вже крокують брукованими вуличками старого міста, повз казарми фортеці, які нависають над каньйоном понад 2,5 століття, повз руїни Вірменської церкви та її дзвіницю 15 століття, яка збереглася до наших часів. І ось група вже у Ніазі. Спочатку занурення у світ ветинанки. Дітей зустрічає Оксана Цимбалюк, членкиня Національної спілки народних майстрів України з ветинанки. У конференц-залі заповідника виставлені її ажурні роботи. Майстриня розповіла дітям історію ветинанки від зародження у Китаї до сучасності та наголосила на користі цього заняття для душевної рівноваги. Сядьте таке близько, наріжте собі, поскубайте, і все вас прийде. Ваші всі отрицательні емоції стануть кращими. Майстер-клас показав, що кожен може долучитися до цього мистецтва. Діти зробили ветинанку свого імені та симпатичні деревця з аркуша формату А4. Навіть вихователі не втрималися і взялися за ножиці. Після майстер-класу на дітей чекав екскурсовод Віктор Солоб і виставка «Комунізм равно рашизм», яка складається з 13 історій про українців 20-го та 21-го століть, які постраждали від радянської та російської влади. Виставка стартувала у Києві, пройшла в обласних центрах, а потім побувала в Естонії, Литві та Латвії. У Кам'янці-Подільському стенди експонуватимуться до 20 лютого. Проєкт «Дітям війни» дякує Ніазу Кам'янець за цікаві та змістовні події.